Близько 2 років тому у Галицькому храмі Різдва Христового було розпочато реконструкцію. Ще у післявоєнні роки стінопис було оновлено, але температурні перепади пошкодили стіни і вони зазнали пошкоджень. Тож парафіяни вирішили здійснити повну реконструкцію. Наші журналісти відвідали церкву і поцікавилися, що відбувається у святині на даний час. Зараз у церкві Різдва Христового завершується нанесення штукатурки наново. На стіни у цих чорнових роботах беруть участь парафіяни храму. А під кінець літа можна буде приступати до виконання першого образу нанесення мозаїки. Зараз хочемо зробити в церкві мозаїку, щоб образи були всі з мозаїки. Правда, ми хочемо працювати в такому правовому полі, бо для того, щоб на нашу церкву мати дозвіл на таку працю, мусимо мати відповідні рішення від Міністерства культури. Ми дуже тісно співпрацюємо з заповідником нашим галицьким. Вони нам допомагають це питання вирішити. Ну, воно в процесі вирішування. Мозаїка – не дешевий вид мистецтва, але довговічніший від стінопису. Усі матеріали будуть завозитись з-за кордону. Майстер-художник, який викладатиме мозаїку, Євген Андрухів. Він має великий досвід у цій роботі і в Україні, і за кордоном. Наші галичани знають, що це не є із дешевого такого мистецтва, як мозаїка, вона сама по собі є дорога, але вона є довговічна і вона є красива. Викладання мозаїки – процес довготривалий, який розтягнеться на роки. Тож тільки наступні покоління зможуть побачити його у повній красі. Любов Галько, Андрій Васьків, новини телеканал «Рай».